Друзі, всім привіт! Сьогодні немає ніякого настрою знімати якесь відео, тому що в нашій країні і так кожен день гинули люди, а зараз ще й трапилась така велика екологічна катастрофа. Знов таки загинуло багато людей, особливо похилого віку, дітей. Загинули тварини. Під воду пішло все майно, котре люди накопичували роками. Вони втратили свої домівки, тепер нема куди повертатись. Затопило кладовища. Всі ці шкідливі речовини потрапили у воду, в тому числі і в Чорне море. Тому я вважаю, що це катастрофа не лише тільки для всієї України, а для всього світу. І її наслідки ми досі не знаємо, і це дуже страшно. Але сьогодні отримала два замовлення з сайту Hurb. Хочу вам про них розповісти, тому що ці акції діють саме зараз. Можливо, така інформація вам буде корисна, тому що Hurb підтримує наше здоров'я, а це нам необхідно зараз, як ніколи. Хоча, можливо, далі буде ще гірше. Ми цього не знаємо. Друзі, давно вже хотіла замовити, але постійно не було в наявності. Сухі колагенові кокосові вершки від California Gold Nutrition. Тут в коробочці 12 індивідуальних пакетиків, в кожному по 24 грама, в одному пакетику 10 грам протеїна. Не міститься доданий цукор, всього цукру тут 2 грама, і з правої сторони можете бачити перелік всіх необхідних амінокислот. Тому це і смачно, і корисно, 2 в одному буде вживати разом з кавою безкофеїновою з сайту Hurb. Ще такий продукт є у вигляді порошку в баночці, але мені зручніше було в пакетиках, тому що буду брати з собою на роботу. Зараз він також знаходиться в розділі суперакції з хорошою знижкою, тому можете пройти за посиланням, подивитись склад, і якщо вас зацікавить, то замовити. І з розділу пробників в цьому замовленні я обрала N-ацетил-ліцистин від Force Factor зі знижкою мінус 50%. А тут в одній капсулі 600 мг, в упаковці їх 200, велика кількість, вистачить надовго. Також зверніть увагу на те, що я вам розповідала в попередньому відео, при написанні відгуків на продукти від цього бренду, iHerb нараховує винагороду $5, тому ціна виходить ще вигіднішою. Така добавка, на мою думку, повинна бути в кожній сім'ї, тому що це детокс для всього організму, допомагає виводити шкідливі речовини, підтримує роботу печінки, також запобігає ускладненням при різних вірусах, наприклад, при коронавірусі. В мене чоловік завжди, коли хворів, то в нього було потім або запалення легень, або бронхіти. З цією добавкою більше такого вже не трапляється, декілька років, з тих пір, як я роблю замовлення на сайті iHerb. І також нещодавно я дізналась про те, що N-ацетил-цистеїн знижує тягу до алкогольних напоїв та куріння. Це не мій випадок, але, можливо, така інформація буде комусь корисною, тому рекомендую. Тим паче, що така вигідна ціна і вигідна знижка. Посилання також буде в описі під відео на цей продукт. У другому замовленні в мене з розділу пробників також від Force Factor мелатонін. Отримала його безкоштовно, тому що ціна становила $5, і написавши відгук, я отримала винагороду $5 собі на рахунок. Тут 60 жувальних гумок. Думаю, що будуть смачні. В двох міститься 10 грам мелатоніну. Я буду приймати по одній. Цього буде достатньо і вистачить на 60 днів. Для спокійного сну.
що дуже потрібно зараз в цей час. Також від цього бренду я замовила пребіотик. Формула називається ProBioSlim для схуднення, але я замовляла не з цією ціллю, а для того, щоб покращити роботу кишківника. Тут 120 капсул, приймати потрібно по 2 в день. І також у складі є екстракти зеленого чаю, ківі та папаї. В порожніх баночках обов'язково розповім про ефект. А пребіотик – це їжа для наших корисних бактерій. Цей бренд давно представлений на сайті Herb, але я замовляю від нього продукт вперше. Це Svensson. Зараз дуже сильно розширився асортимент їх продукції. З'явилось, напевно, біля 100 добавок з цікавими складами. Але поки що невідома якість. Вирішила спробувати, бо він набагато бюджетніший в порівнянні з іншими на сайті Herb. А ціна не завжди означає якість. Тут куркумін, астрагалус і готукола. 200 мг куркуміну, 200 астрагалусу і 200 мг готуколи. Готукола корисна для пам'яті і кровообігу. Куркумін для здоров'я печінки, потужний антиоксидант. І астрагалус для підтримки імунітету. Буду приймати по одній капсулі в день. І в порожніх баночках, як завжди, кому цікаво, то розповім. І останній продукт, який я вам покажу сьогодні, це коробочка з масками для обличчя від бренду Dalba. Тут 12 стиків, в кожному по 4 мл. Маска нічна, вона наноситься зверху нічного крему і змивається вже зранку. Я зараз користуюсь маскою такого типу від компанії Reflame. Мені ефект подобається. Сподіваюсь, що від цих він буде не гіршим. Намагаюсь робити маски майже кожен день, тому що від стресів шкіра в дуже поганому стані. І також рекомендую вам турбуватись про свою красу і здоров'я, тому що зараз це дуже необхідно і окрім нас про це ніхто не подбає. А ще робила замовлення на сайті Notino, і в ньому був лише один продукт. Це змінні насадки для електричної зубної щітки Oral-B. Якщо ви користуєтесь електричною зубною щіткою, то рекомендую вам змінні насадки замовляти саме на сайті Notino. Тому що вони там набагато дешевші, ніж в наших магазинах, наприклад, таких як Єва, Простор. По-перше, сам товар іде зі знижкою на сайті. По-друге, періодично з'являються промокоди, котрі роблять його ще більш дешевшим. І по-третє, я робила замовлення тоді, коли була неділя безкоштовної доставки, і я заплатила лише за вартість цього продукту. Тому рекомендую придивитись, якщо потрібно, це буде для вас більш вигідніше. Всім дякую за перегляд цього відео, дякую тим, хто користується моїм промокодом для знижки на сайті Herb, він вказаний у назві до цього відео і в описі. Бажаю всім здоров'я, щоб нарешті прийшов мир у нашу країну і зустрінемось з вами в наступних відео. Всім до побачення, друзі!